11 тисяч за мерське крісло. Таку суму визначила ЦВК для черкаських кандидатів. Стільки ж сплатить партія за список охочих пройти в міськраду. За участь у виборах до обласної партії викладуть майже по 50 тисяч гривень. Також ЦВК визначила вартість кандидатства в мери райцентрів. Найменше сплатять охочі керувати Монастирищем та Христинівкою – майже по 450 гривень. Найбільше – Умань. Ціна крісла тут – 3 тисячі. За новим законом про місцеві вибори розмір грошової застави залежить від кількості виборців на окрузі.